Привіт всім, друзі! Вітаю вас, канал Maros Life. Сьогодні з останніми новинами, з останніми реаліями з Чехії. Хотів би сьогодні розказати вам про те, що готується уже повним ходом закон Lex Ukraine 7, про який вже ви, мабуть, всі знаєте. В цьому законі будуть такі можливості, як перехід на довготривалий побут, тобто отримання ВНП, виду на перебування в Чехії тим учасникам, які мають візу тимчасового захисту. Це дуже крута новина. Вона зараз, ця новина і цей проект повністю розроблюється. Всі нюанси, всі моменти там повністю відлаштовуються. Підбираються різні методи, як правильно все це буде зробити. І якщо все добре, то вже в січні 25-го року буде ця можливість. Але ну, там є дуже багато моментів, дуже багато нюансів. Тож поки що чекаємо повністю готовий документ, де вже буде чітко, ясно, хто, як, коли зможе перейти. Але відомо вже багато чого, це все я розповідав раніше в цих відео. Тож, друзі, все, в принципі, до цього реально йде. Далі наступна новина, якою хотів з вами поділитися, це те, що з 1 вересня для всіх майже власників візи тимчасового захисту закінчується безплатне гуманітарне житло. Про це, думаю, також багато хто чув, багато хто знає, що закінчується безкоштовне житло, і тому вам цим учасникам, хто має ці візи тимчасового захисту, треба буде вирішувати питання з вашими гуртожитками, де ви зараз проживаєте безкоштовно. Або оплачувати якусь частину. Це стосується навіть вразливих осіб, тобто людей з інвалідністю. Такі правила, такі закони, на жаль, не дуже хороші, але такі умови, що безкоштовне житло закінчується, і треба буде домовлятися з гуртожитками, що ви будете оплачувати якусь суму. Не знаю, це в кожному регіоні різні суми. От. Якщо ні, то вам треба буде з'їжджати з цього житла. Тому і всі попереджають інстанції ці, які займаються цим питанням, щоб люди не відкладували все на останній місяць, на серпень, варіанти з пошуком житла. Це дуже важливо. Тому уже цим питанням займайтеся зараз. Якщо вам, наприклад, ваш гуртожиток каже, що він не буде ні з вами продовжувати ніяких контрактів, ніяких смлув, ніяких договорів, то вже займайтеся пошуком житла. Це дуже важливо, щоб потім просто в вересні місяці, з першого числа, ви не залишилися під відкритим небом. Наступний момент. Чехія розробила новий метод, новий варіант для того, щоб українці, які не хочуть залишатися в Чехії, мали змогу поїхати додому. І вони за це навіть заплатять. Було зроблено цей проект, там взято 430 людей, 430 місць є, де вам, якщо ви хочете відмовитися від тимчасового захисту і виїхати на якусь безпечну частину території України, то вам повністю відшкодують квиток. А в деяких випадках, навіть якщо це люди, які важко пересуваються, тобто мають якісь проблеми зі здоров'ям, то вони можуть навіть вас перевезти якимось реанімобілем. Тобто, ну, такою ситуацією можна скористатися. Про це все також пишеться на сторінках сайту Міністерства внутрішніх справ Чехії та сайту про Україну ЦЗ. Там можете всім цим ознайомитися, там дуже багато цієї інформації. Тож, зробили такий проєкт на повернення в Україну. Хто хоче, будь ласка, можете цим скористатися. Якщо ж ви захочете повернутися назад в Чехію, то вам прийдеться, хто, звичайно, скористається цією послугою, повернути якусь частину коштів, щоб могли знову отримати
візу тимчасового захисту або візу толерантності, в залежності від того, яку ви візу будете мати на той момент, коли будете виїжджати з Чехії. Тож, є така новина. Далі. Зараз в Чехії вже більше 370 тисяч активних віз тимчасового захисту. І нарешті, перші три місяці 2024 року дали прибуток чеській економіці. Тож, друзі, це означає, що якщо вам хтось щось буде розказувати, якщо ви біженець або просто українець з робочою картою, і хтось щось буде вам розказувати з чехів, що ви тут вже забираєте всі давки, допомоги і так далі, то можете йому відверто сказати, що це неправда. Тому що на перший квартал 2024 року Чехія отримала прибуток вже в 3 мільярди крон. Тобто, якщо брати з 2022 року, то в перший рік Чехія виділила 25 мільярдів крон на всю цю допомогу, на організацію і так далі. І там вони отримали з цього лише там, ну, з тих людей, які працювали, близько 12 мільярдів. Тобто відбили, можна так сказати. В 2023 році було 18 мільярдів виділено допомоги, і біженці повернули в економіку близько 15, тобто були ще мінуса, то зараз уже йдуть плюса. Ну, тому що люди вже багато хто знайшов тут роботу, багато хто вже тут себе, так сказати, адаптував і вчать мову, і отримують зарплатню, не отримують ніякі допомоги, тому зараз вже Чехія в плюсах. І, в принципі, буде так надалі, і ніхто не збирається відмовлятися від українців, ніхто нікого не збирається видворювати, як там багато новин, тіктоків, фейсбуків і так далі розказує, що Чехія буде тут видворяти чоловіків і так далі, українців. Ні, цього реально ніхто нічого зробити не може, і вони й не хочуть цього робити, тому що це економіка. Сильна економіка, сильні можливості – це їхні гроші, розумієте? І якщо навіть порівняти ту можливість, що зараз прийшли ці прибутки, це рівно тому, що зараз взяти кожному пенсіонеру в Чехії, дати надбавку в 1200 корун в місяць. Це ось скільки грошей принесли українці. Це взято повністю, не тільки взято біженців, а взято також і українців, які працюють тут по робочих картах. А це більше 200 тисяч людей також. Тобто, загалом українців зараз в Чехії більше 500 тисяч, більше півмільйону. А це, ну, це по офіційним даним. Тому, друзі, тут дуже важливо на це все, якби, реагувати. І якщо вам хтось щось буде розказувати, то скажіть, почитайте, будь ласка, новини, що зараз ми, українці, приносимо вам прибуток, і ваша економіка за рахунок нас зростає. Тому почувайте себе в цьому питанні спокійно. Так що, друзі, така ось новина, таке ось коротеньке відео. Чим хотів поділитися. Всім дякую, що дивитесь нас, дякую, що підтримуєте. Побачимося в наступних випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.